Айвенго, Стислий переказ. З хрестового походу інкогніто повертається в англію Айвенго, один з лицарів короля Левове Серце. Сам Річард не міг уникнути полону, меч і спис вірні супутники молодого Айвенго, що встав на захист своїх та чужих прав і честі, а також своєї дами серця, леді Ровени. Таке благородство не самотньо, його соратниками по мечу. І вірними друзями стають прославлений у народі розбійник Робін Гуд і звільнений з в'язнення Король образи героїв роману натуралістичні. Вальтер Скотт в деталях розкриває портрет середньовічного суспільства від яскравих костюмів до шотландського говору в мові. В епоху Річарда І різко загострилися суперечки між народами і нормандським і саксонським. Сакси прагнули до мирного землеробства на територіях, захоплених норманами, і не бажали воз'єднання цими завойовниками. Взаємна ворожість між ними росла. Автор роману мріяв зацікавити читача ідеєю воз'єднання самобутнього духу переможеного племені, вірного своїм корінням і вільного прагнення до подвигів і слави переможців, які гідно вважалися кольором лицарського братства. Перед читачем відкриваються мальовничі місця Англії, річка Ден звивається серед густого великого лісу в гірських долинах Шеффілда і Донкастера. Тут починається історія пригод шляхетного лицаря Айвенго. У центрі любовної сюжетної лінії роману прекрасна саксонка Ровена. Всім серцем любила Айвенго, але заручена на вимогу опікуна з небажаним нареченим. Красою Ровени пленились багато. Сміливий ясний погляд блакитних очей, зухвалий вигін темних густих брів, розкішні локони каштанового волосся. Вона з нетерпінням чекає на повернення Айвенго з Палестини в Англію. Очікується великий турнір, на якому всі лицарі Англії, в тому числі і Айвенго, повинні довести в чесному поєдинку свою доблесть. Джон також очікується на славному турнірі. Всіма правдами і неправдами принц Джон прагне продовжити полон свого вінценосного брата короля Річарда І. У його відсутність множаться безчинства в державі. Розбійники з бідноти об'єднувалися в лісові зграї, які мстилися зі зброєю в руках своїм гнобителям за особисті образи. Баронські замки перетворювалися на оборонні фортеці. Епідемія страшної хвороби косить бідні верстви населення із-за жахливих умов існування. З'являється на турнірі і старий єврей Ісаак із донькою Ребекою, яким начебто і місця там немає. Але краса Ребеки завойовує прихильність принца Джона. Переможцем турніру стає таємничий лицар, позбавлений спадщини. За традицією проголосив леді ровену царицею любові і краси. Обидва не з'явилися на бенкет до принцові Джона, що викликало його щирий гнів. Крім цього, лицар, позбавлений спадщини, не заволодів всією сумою грошей, що дісталася йому по праву переможця. А він роздав їх, а частину грошей повернув Ісааку, за позичені у нього зброю і коня. Таємничий лицарь нажив собі відразу декількох недоброзичливців. Ревнивого нареченого ровени Бріяна де Буагільбера і розсердившогося принца Джона. Головний бій ще чекав. Черговий турнірний бій тривав довго і був непередбачуваний. У підсумку лицар позбавлений спадщини, що ризикував програти бій, раптом отримує допомогу від несподіваного, втрутившогося в поєдинок чорного лицаря, теж доблесного лицаря, який зник так само непомітно, як і з'явився. Через брак істинного героя лицар позбавлений спадщини проголошується єдиним переможцем турніру. Всім було цікаво, хто ховається за шоломом пораненого в поєдинку переможця. Ним виявився засмаглий кучерявий юнак 25 років з русявим волоссям. Це був Айвенго. Інтриги, небезпеки, несподівані повороти долі чекають кожного із героїв роману Вальтер Скотта. Не змусить себе довго чекати несправедливий полон пана Седріка, леді Ровени, Адельстана і інших полонених саксонців, приречених на страту. Переодягнений Седрік обманом залишає замок полонених і рятується, а замок осаджує друзі саксонців на чолі з чорним лицарем. їх рятівники, борці за справедливість. Пораненого Айвенго виходжує Ребека і захоплюється його ідеєю служіння королю Річарду, саме левове серце. І переховується за таємничим виглядом чорного блицаря, що стає відома лише через деякий час після кровопролитної сутички з норманами заради звільнення саксонців, жертвою якої стає сер Адельстан. Черговим дивом викриття судилося з'явитися перед народом і селянинові люкслі, адже це не хто інший, як сам Робін Гуд Шервурського лісу. Повернених з полону Річарда І і Айвенго чекають почесті і теплий прийом, вірних підданих. За здоров'я короля пан Седрік піднімає келих вина. Добзисний Айвенго одружується на коханні Ровені, а Ребека дивом уникнула кари. В романі Айвенго Вальтер Скотт намагається підвести щасливий, наскільки це можливо, підсумок подіям, примирити ворогуючих і нагородити найдостойніших. Ця книга справжній гімн відваги і честі лицарів, що склав військовий колір середньовіччя.